Це «Ранок по-київськи» і ми продовжуємо. Тож, у більшості українців є лише один сміттєвий закон – не виносити сміття з хати ввечері, бо гроші з будинку несеш. А от як і куди йде наше сміття, ми просто не замислюємось. Тим часом у багатьох країнах світу, особливо в Європі, сміття не викидають, а сортують і потім переробляють. Вторсировина сьогодні – це велика екологічна проблема, але з іншого боку її можна використовувати у власних інтересах і навіть з користю. Вироби з вторсировини зараз надзвичайно популярні. Вони перестали бути тільки предметом дитячої творчості. Крім шкільних змагань, різні вироби із пластикових елементів стали підкоряти в виставковій галереї. Навіть спеціальну назву для них придумали – ресайклінг. У цей термін виходять рукодільні речі, починаючи із біжутерії і закінчуючи меблями, зроблені з колишніх вживаних предметів. Тож про це все детальніше нам зараз розповість наш гість, майстриня Таїсія Возна. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас. Передусім, ми хочемо вас запитати, чи варто все-таки викидати сміття, чи може воно бути корисним і стати у нагоді? Якщо викидати сміття, то варто назначених на це місцях. Я думаю, що не варто, виходячи з наших. Але якщо старатися слідкувати за цим, де ви викидаєте, що ви з ним робите, але краще долучитися до виробів ручних робот саме з вторсировини, тому що це і корисно і для дітей, і для нас самих, для сім'ї, і навіть на цьому можна гроші заробляти. Навіть так. Виходячи з того, що пані Таїсія нам принесла, я думаю, що тепер наші глядачі сміття викидати не будуть, будуть збирати і робити ось такі чудові речі. Розкажіть, що ви нам принесли, і яка там картина, річ, з чого зроблена? Так, це ось я почну з дорогих таких речей. Це пап'є-маше, риба з пап'є-маше. Тобто це робиться з лотків. З яєчних лотків. Ніколи не скажеш, що це сміття. Так, так. Це чудовий витвір мистецтва. Змішується з клеєм ПВА і робиться така густа рідина, і робиться макет риби. Прикрашається також це папером. Сам пап'є-маше робиться в техніці, шарова техніка. Тобто все шар за шаром клеїться. Дуже красиво. Посушкою, так. Як поетапно, розкажіть нашим глядачам, що потрібно для цього зробити, щоб навчитися все-таки зробити пап'є-маше? Ну, спочатку, до речі, і туалетний папір можна також зробити. Макет – це з лотків і з дешевої газети. Тобто, щоб це було дуже тонкий матеріал. Все змішується до однорідної маси з клеєм. Можна самому зробити клестер з крохмалу і трішки води нагріти, і перемішати. І це все робиться макет, який вам потрібний. Самі оці... А як макети? Тобто, є якісь заготовки до цього? Де це знайти? Чи, можливо, кожен сам собі вже придумує? Ну, оця риба, вона саме придумана. А якщо ми хочемо якусь копілку зробити, ми беремо на вазочку, мажемо вазеліном. Тому що є різні види пап'є-маше. Так як в декупажі, так як пап'є-маше, різні технології їхнього виконання. Це ми наносимо, можна шарами, але саме це макетом робиться. Прекрасно. Ось це в нас така мозаїка, я так розумію, так? Так, це мозаїка, але це теж з бумаги? Це з картону зроблене, воно рветься, можна намалювати те, що ми хочемо, і нанести. Але якщо у вас якісь є художні навики, то можна і просто клеїти без... Та цікаво, чи взагалі будь-хто може навчитись цьому? Тобто це важко? Ні, це не важко. Наприклад, оця робота зроблена з журналів, з газет можна також зробити. Це не важко. Головне – зрозуміти, що ви хочете зробити, що вам... Бачимо, що ви ще також корки застосовуєте, так? Так, це довинні корки. І можна і рамки з них робити. Рамка чудова. Основа з картону. Тому що якісь коробки викидаємо, які ми викидаємо, так. А це пробки з вина. Дуже креативна, насправді, і легка. Так, і легка. Головне, не розіб'ється. Хочу звернути увагу ще з пляшок, яких ми скло викидаємо. Боже мій, з них стільки всього можна зробити. Декупаж, декор, також дуже багато. Ну і, власне, давайте перейдемо до того, що ми будемо сьогодні робити.
Так, у нас сьогодні робота з пластикових пляшок. Ще хочу додати, що можна з них зробити кашпо. Дитяче можна, доросле, ну, тобто таке щось більш цікавіше. Кашпо – це у нас вазончик підставка до вазончика. І підвішувати. Тобто то такий декор з пакетиком. Так. А ми там підручні, все підручне сміття, яке в нас вдома є, можна застосувати. Застосувати, і воно все буде. А ще бачу у вас посіпаку там. Так, посіпака з кіндерів, те, що може комусь не потрібно було, але з дитиною, щоб вона не скучала, вільний вихідний день, так можна зробити, розфарбувати, і дуже цікаво. Ну, і це дуже актуально. Це хороше заняття для дітей. Так, можна розокрем, можна обклеїти чимось. Так. А сьогодні ми будемо робити органайз. Це для ручок, це можна для виделок на природу, наприклад. Так, всі зараз вже позеленіло все, всі виходять на пікніки. І сюди можна... А можна мені? Так, воно відкривається. Ага, тут такий замочок у нас є. Як ви цей замочок робите? А можна вклеювати, є склеїв момент, або гарячим клеєм, пістолетом. Ну, я так, щоб зручно і швидко, щоб показати вам, я взяла степлер. А, найпростіший, найшвидший метод. Можна показати. Ми зафіксовуємо це все такими прищепочками, щоб воно не ковзалося так, як. Тобто ми беремо пляшку, відрізаємо, так? Дві пляшки беремо. Одну відрізаємо довшу, можна, а другу коротшу, саме оці кінці пляшки. Ось так от. Так, я тут трошечки замую. Можна степлером, так, а можна прошити, а можна клеєм. Так, прошити також можна, але трошечки не буде так зручнувато так прошивати. Це я так придумала собі. Або можна наколити голку, щоб було легше. Якщо є сильна така рука, то можна і прошити. І клеїть можна, але... Ну, якщо чесно, це дуже зручна штука, тому що вона закривається, плюс вона прозора, можна бачити, що тут взагалі є, не шукати, знаєш. Чи чисті прибори, чи не чисті прибори. Так, що ми робимо? Одну сторону ми прикріпили, так, ну, саме головне, щоб це зафіксувати, і не сильно все ми впритик прикріплюємо, тому що воно закриватися не буде, якщо ми все до кінця... Тобто залишити якийсь... Залишити обов'язково, так. І так само робимо з кришечкою, так? Так, так само робимо з кришечкою. Все фіксуємо і прикріплюємо, так. Ось ці частини, вони можуть бути різної довжини, так? Чи це вже як нам зручно? Так, сам бігунок сам, так? Ні-ні, шматки бутилки. Так, вони можуть бути різні. Те, що ви хочете побачити, бутилка може бути кольоровою, де я спеціально знайшла зелену бутилку, щоб було для діток зручно і красиво, щоб вони були задоволені, що воно таке щось кольорове. Але потім можна ще і розфарбувати, мені здається. Так, так. Я вам стрічкою прикрасила, це красиво. Це теж досить. Щоб воно не так сильно сумно виглядало. Це теж ви клеїли, так? Так, клеїли на клей-момент. Так. Можна клей-момент використовувати, чи ще якісь інші? Клей-пістолет можна використовувати, двосторонню стрічку також можна використовувати, можна тоненько наклеїти, теж можна використовувати. Ну, в принципі, все, що ви бажаєте, щоб ви побачите, що воно буде кріпитись. Та от за скільки часу взагалі можна зробити такий цікавий виріб? Ну, скільки потрібно витратити часу на це? Ну, хвилин 15 треба. Хвилин 15? Хвилин 15, так. Досить швидко, в принципі, можна собі мати хороше. Так. Тобто ви тільки, ну, основні такі деталі, я бачу, нам потрібно підібрати пляшечку, розмір і замочок, найважливіше. І, можливо, прикрасити це вже потім, це вже додатково, хто як собі бачить це. Так, можна прикрасити, так, як хто бачить. Ну, і зручно, до речі, і в дорогу, і, ну, вона дуже зручна деталь, та, що ніколи не буває лишньою, можна так сказати. Тобто це може бути і для всього, в принципі, не тільки для якихось приборів, це можна туди і якісь... Олівці, як пенал, наприклад. Олівці, як пенал складати. Так, це дитяче саме, так. Або пензлики там для малювання, так? Так. Можна навіть для жінок біжутерію сюди складати. Ох, Андрій, придумав. Чи ж у вас там стільки багато цього всього, що я думаю, що якраз в такій пляшечці літрові воно повинно поміститись. Так. Головне, я так швиденько зробила, щоб це було те саме, зручно і швидко показати.
Ми потім це все прикріпимо. Ось так, головне скріпити, так? Так, головне скріпити, тому що це так... А головне бажання, щоб це все було і терпіння. І можна прикрасити так, щоб це всього не видно було, ні клею, нічого, так прикрасити стрічкою. Красиво, цікаво. Які ще можна використовувати декори, чи можна ще декорувати, щоб це було красиво? Такі поради дамо нашим глядачам. Ну, що можна ще використовувати? Ще можна використовувати, я не знаю, ну, з пап'є-маше можна робити вази, копілки. Тобто прикраси навіть, іграшки новорічні. Я робила, до речі, з дітками іграшки новорічні, оклеювала їх також стрічками. З пластикових бутилок можна робити навіть мебель. Пуфики. Меблі? Так. Пуфики, дивани, на море можна зробити матрас, це все скріпити. Головне – долучитися і мати бажання. І з картону, з тих коробок, те, що ми там купуємо, якісь холодильники чи ще, зберегти можна дитячу кухоньку зробити, плитку, холодильник. Все можна, якийсь ящичок, будиночок. І як діти реагують на таку роботу? Цікаво їм, не цікаво? Чи захоплюються вони процесом? Діти дуже гарно, особливо з цих картонних таких кружечків, це з фольги можна взяти, з пергаментного паперу, зайчики можна робити, котиків розфарбовувати, вони є і більші круги, і з захопленням це все можна розфарбувати і вирізати. Дітей якого віку варто залучати вже до такої роботи, щоб їм було цікаво? Ну, моїй дитині 3 роки, вона це разом зі мною, практично вона це робила, я тільки вирізала, вона вставляла там все, напевно, від вас це перейняла. Хвостик кріпила. Ну що ж, будь-якого віку можуть долучитися всі до такої роботи, і головне, це дуже корисно, тому що сміття ми не викидаємо, а використовуємо. Навіть в корисних цілях. В корисних цілях, можна справді. Дякуємо вам, дякуємо за такі корисні, цікаві побажання і за такий майстер-клас. Нагадаємо, що у нас в гостях була Таїсія Возна, майстриня, яка розповіла багато корисної інформації та цікавої про створення виробів із вторсировини.